Ми вважаємо, що вже у нас достатньо напрацьовано матеріалу для того, щоб зробити можливу зустріч президентів України та Російської Федерації. І надіслали також таку пропозицію Російської Федерації. І чекаємо від них відповіді. Ми на першому раунді перемовин спитали Російську Федерацію, чи визнаєте ви Віденську конвенцію? Право міжнародних договорів. Так, по праву міжнародних договорів. Ну, вони сказали, що визнають. Для нас це дуже важливо, тому що там є 52 стаття, яка чітко... 52-53, яка чітко каже про те, що якщо договір будь-який міжнародний укладений під тиском, то це договір можна вважати нікчемним. Тобто для того, щоб його, він дійсно працював і всі сторони погодились, це має бути повний мир на території України, ніяких іноземних збройних сил, всі мають виїхати. І такий. Жоден гарант не буде, міжнародна країна не буде підписувати такий договір, тому що всі поділяють цінності Віденської конвенції, всі кажуть, що це має бути тільки в умовах мирного часу. Це просто для того, щоб люди всі розуміли, що така позиція саме для того, що якщо сторони всі приймуть таку позицію, це буде означати припинення війни, відвід повний військ. І потім вже людям, які там 3-3,5 мільйони, які вже за кордоном, мають повернутися, всі мають доїхати додому і потім запускати всі ці механізми внутрішні і міжнародні, які нам потрібно буде провести.